усіх! Це програма «Етикетка» та я, Анна Боричко. Ларс фон Трієр говорив, фільм повинен турбувати глядача, як камінчик в черевику. Сьогодні ж ми поговоримо, як не стати самим тим камінчиком в черевиці для ваших сусідів в кінотеатрі. Ну що ж, приємного перегляду! Запізнюватись у кінотеатр – край невихованості. Постарайтесь знайти своє місце до того, як погасне світло. Пробиратись в темноті – травма небезпечно. І до того ж, ваша тінь на екрані буде дуже дратувати інших глядачів. Так, я вибачаюсь. Це Кіря, третій, другий, я не знаю просто. Трошечки, я розумію, я трошечки запізнився. Ну, буває. Ні з ким. Що вже почалось? Все, починається. Добре, що завчасно прийшли. Якщо ж ви проходите повз сидячих людей, недопустимо штовхатись і робити це повернутим задом до глядача. Обов'язково ідіть обличчям та вибачайтесь за незручність. Трошечки запізнився, я вибачаюсь. Нормально? Нічого страшного. Просто, а чекайте, це яке? Мене це місце? Чи це місце? Я не знаю. Може це? Ні, все-таки це. Ой. А що за кіно? Я перепрошую, можна? Все, дякую. Не забувайте відключити звук мобільного телефону. Запам'ятайте, що навіть у беззвучному режимі під час сеансу користуватись мобільником заборонено. Не можна відправляти смс чи переписуватись у соціальних мережах. Не дзвони мені, я в кіно. Я кажу, не дзвони мені, я в кіно. Мені замішання роблять, що я голосно говорю через тебе. І що? Ви не можете тут цистерну перевезти? Ой, я перепрошую. Справа в тому, що світло від екрана дуже відволікає людей, а вони так, як і ви, заплатили за комфортний перегляд. Якщо ви не можете дивитись фільм без попкорну чи чіпсів, хоча б відкрийте упаковку до початку сеансу. Недопустимо шелестіти фольгою або ж голосно причмакувати. Пам'ятайте, що для однієї людини призначений лише один підлікотник. Займати ж два і розлягатися на своєму місці рахується дурним тоном. Ну не так удобно, що я зроблю? Під час перегляду ведіть себе пристойно, недопустимо обговорювати фільм зі своїм сусідом. Звичайно, ніхто не забороняє всплакнути або засміятись, але робіть це без лишнього фанатизму. Тресну його нормально. Смішний момент. Кажуть, люди приходять в кіно, щоб розділити одну і ту ж мрію. Я ж вам бажаю, щоб усі моменти, які вас надихнули під час перегляду, обов'язково завітали до вас і у реальному житті. До зустрічі!